Привіт! Вітаю всіх, хто дочекався нового відео на моєму каналі. Я Андрій, і це нове відео про різницю між давньоруською і церковнослов'янською. Мабуть, ви чули такі слова, як «грядєт», «зіждєт», «глаголіт». І сьогодні саме про них і про їхні давньоруські еквіваленти. Отже, сьогоднішня тема – це деякі дієслова, різниця між ними в церковнослов'янській і давньоруській мовах. Спочатку в цій таблиці ви побачите українське слово, потім буде церковнослов'янський еквівалент і далі давньоруський еквівалент. Отже, перше слово – це слово «іти», «іду». Церковнослов'янською звучить як «грясті», «гряду». Старослов'янською, якщо читати «юси», то звучить як «грянсті», «грендом», а давньоруський еквівалент – це «йти», «їду». Ну, звісно, «йти», «їду» або «йти», «їдом» також існувало і в церковнослов'янській мові, натомість в давньоруській не було слова «грясті». Наступне слово – «говорити», «говорю». У церковнослов'янській мові звучало як «глаголіті», «глаголю», а в старослов'янській «глаголіті» – «глаголем». Давньоруський еквівалент – «молвіті» – «молвлю». Далі йдемо слово «чекати» – «чекаю». У церковнослов'янській мові було слово «чаяті» – «чайом». Якщо його прочитати старослов'янською, то буде «чаяті» – «чайом». А в давньоруській звичайне наше слово «жидаті», яке також збереглося і в українській мові у вигляді «ждати», але перша особа однини, тобто «я чекаю», буде не «жиду», а «жиду». Там відбувалося чергування «єр» і «жидаті», але «жиду». Це слово також існувало і у церковнослов'янській мові. Далі слово «будувати». Церковнослов'янською мовою існувало слово «зідаті», «зіжду». Якщо читати старослов'янською, то буде «зідаті», «зіждьом». А в давньоруській мові цього слова не було. Натомість в значенні «будувати» – «будую» говорили «ставіті», «ставлю». Переходимо до наступного списку дієслів. Отже, перше слово в цьому списку – це «вийняти», «вийму». Церковнослов'янською звучало як «ізяті», «ізіму», або старослов'янською, якщо правильно читати «юси», «ізянті», «ізімон», а давньоруською було «вияті», «виєму». Як бачите, тут в цьому слові відрізняється тільки префікс. Церковнослов'янський «із», давньоруський «ви». «Ізяті», «вияті», «ізіму», «виєму». У давньоруській мові префікс «із» не був притаманний в цьому значенні. І так, в принципі, відбувається з усіма іншими словами, де є префікс «із». Здебільшого, у давньоруській церковнослов'янському префіксу «із» відповідає давньоруський префікс «ви». Наступне слово «почати», «почну». Знову ж таки, відрізняються слова префіксами, хоча корінь той самий. Отже, «почати», «почну» в церковнослов'янській звучало як «начаті», «начину», або ж, якщо читати правильно з «юсами», в старослов'янській звучало як «начанті», «начином», а в давньоруській – це те, що прийшло в сучасну українську мову – «початі», «почину». І нарешті на сьогодні два останніх слова, які частково збігалися в двох мовах, а частково були різними. Отже, «цілувати» і «цілую» у церковнослов'янській мові звучало як «лобезаті» – «лобежу» або «лобезаті» – «лобежон», а в давньоруській це було звикле для нас «цілуваті» – «цілую». І наступне слово пов'язано з цим – «вітати» – «вітаю» у церковнослов'янській звучало як «цілуваті» – «цілую»,
або в старослов'янському варіанті «цялуваті» – «цялуйом». Натомість давньоруське слово, яке означало «вітати, вітаю», звучало як «привєчаті», «привєчаю». На цьому в мене сьогодні все. Чекаю ваших лайків, коментів, питань і до наступного разу.